Сучасна екологія, шкідливі матеріали, неправильне харчування і спосіб життя негативно впливають на здоров'я жінки. Гінекологія страждає в тому числі. Сьогодні із жіночими проблемами до лікарів звертаються навіть молоді дівчата. І лікарі відмічають, що багатьох хвороб можна було б уникнути, якби жінки уважно та відповідально відносились до гінекологічного здоров'я. Мене звати Марія Савчук, це програма «Про здоров'я». І сьогодні ми поговоримо про те, на що потрібно звертати увагу прекрасній половині людства, аби вберегти найдорожче – своє здоров'я. Отож, сьогодні у програмі поговоримо про те, як часто потрібно проходити обстеження у лікаря-гінеколога, що є основною причиною раку шийки матки, та де отримати безкоштовне щеплення від вірусу папіломи людини у нашому регіоні. Про все це будемо сьогодні говорити із лікарем-акушер-гінекологом КНП «Пологу» в будинку Рівненської міської ради, кандидатом медичних наук Валентиною Худоб'як. Пані Валентино, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Насправді, тему, яку ми вирішили сьогодні підняти в нашому ефірі, є досить актуальною, адже не встигли оговтатись від пандемії, як за вікном війна, емоційні сплески у кожної жінки, і це неабияк впливає на здоров'я жінки. Тож давайте більш детально поговоримо про гінекологічне здоров'я жінок, які обстеження і як часто потрібно проходити жінці, щоб знати, що вона здорова. Звичайно, коли ми говоримо про профілактичний огляд, то це звичайний профілактичний огляд акушер-гінеколога один раз на рік. Але це при умові, що жінку нічого не турбує, в неї все нормально по результатах аналізів, по результатах обстежень, і тоді дійсно можна раз в рік. На жаль, зараз в умовах і пандемії, і умовах війни, це все набагато, скажімо так, подовжилося в часі, і жінки набагато рідше приходять на огляд. Якщо ж ми говоримо про те, що є якась патологія, що є якісь відхилення від норми, є якісь проблеми, звичайно, ці огляди мають бути частішими. Але один раз в рік жінка обов'язково має відвідати свого лікаря-гінеколога. Обов'язково. Якщо говорити про гормональний баланс, дуже часто жінки, як кажуть, можна сказати, всі свої проблеми спихають на гормони. Там збій гормонів, тобі потрібно контролювати свої гормони. Взагалі, як цей процес відбувається і чи може жінка сама контролювати цей баланс гормонів, адже це неабияк впливає саме на гінекологічне здоров'я? Помітити порушення гормонального фону жінка може самостійно, звичайно. Про це кажуть і порушення циклу, затримки або навпаки набагато частіші місячні, ніж зазвичай. Якісь болючість в грудях, кровотечі міжмісячними. Це все є одним із ознак порушення гормонального фону. Так само оволосіння, надмірний набір ваги, особливо дуже швидкий, або навпаки швидке похудання. Але самостійно жінка контролювати безпосередньо ці гормони не може. Я навіть скажу, що навіть один лікар цього вам не проконтролює. Для цього є декілька лікарів. Це і ендокринолог, і той же самий акушер-гінеколог, і терапевт. І дуже часто ми працюємо разом, шукаємо причини разом. Навіть дерматолог інколи нам в цьому допомагає. Тобто все-таки набір таких вузьких спеціалістів, які достеменно будуть вивчати гормональний баланс жінки і тоді вже висловлювати свої певні рекомендації. Так, звичайно. Тому про те, як ми говоримо, що банан – це є гормоном щастя, це завжди, не завжди, як кажуть, є така правда, заспокоєння для себе всередині. Пані Валентино, давайте поговоримо про те, що має насторожити жінку, які от мають бути такі симптоми, коли уже не потрібно зволікати, ой, воно пройде, а потрібно в першу чергу звертатися до спеціаліста. Ну, власне, те, що я вже сказала, порушення гормонального циклу, порушення менструального фону, кровотечі, особливо між місячними, або надзвичайно тривалі кров'янисті виділення під час місячних, це вже є ознаками того, що треба терміново звернутися до лікаря. Болі в грудях. Вже власне про це все говорила. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що коли ми
говоримо про захворювання шийки матки, це те, що ніяк про себе не вказує. Можуть бути виділення, але це не буде пов'язане з захворюваннями шийки матки. Це просто той симптом, при якому обов'язково жінці звернутися до лікаря, щоб не займатися самолікуванням. Тому що дуже часто буває так, що особливо дійсно зараз в умовах ковіду, в умовах війни, жінка самостійно п'є таблетки, самостійно ставить свічки. Вони не завжди допомагають, а лише призводять до резистентності. І потім, коли вже пацієнтка приходить до лікаря, ми інколи розводимо руками і не знаємо, чим допомагати. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що такі проблеми шийки матки, як дисплазія, тобто передракові стани шийки матки, і рак шийки матки, вони не викликають симптомів. Вже якщо, не дай Бог, там дійсно є якісь симптоми, то це вже, на жаль, не до акушер-гінеколога, це вже до іншого спеціаліста. Тому, власне, на чому наголошуємо? На постійному, регулярному профілактичному огляді. І те, що зараз є доволі актуальним, це вакцинація від вірусу папіломи людини, який, власне, і викликає рак шийки матки. А ви згадали про вірус папіломи людини. Давайте ми більш детально розповімо нашим глядачам, що це. Ну, а далі поговоримо про вакцинацію обов'язково. Вірус папіломи людини – це, власне, вірус, який потрапляє в організм при статевому житті жінки і може викликати розвиток раку шийки матки. Хочу наголосити на тому, що наявність вірусу папіломи людини в організмі – це не означає те, що в жінки обов'язково буде рак шийки матки. Але доведено однозначно, остаточно, і це вже отримано Нобелівську премію, що усі жінки, у яких є рак шийки матки, у них теж виявляється вірус папіломи людини. Тобто доведено, що саме вірус папіломи людини не завжди один, але обов'язково вірус папіломи людини викликає прогресування і розвиток раку шийки матки. Якщо я правильно зрозуміла, у великому відсотку жінок є вірус папіломи людини, але він, як кажуть, у сплячому стані. А що є збудниками? Чому він пробуджується і призводить до такого невиліковного захворювання, як рак шийки матки? Справа в тому, що практично всі жінки, які живуть статевим життям, хоча б раз протягом життя інфіковуються вірусом папіломи людини, і це не є так страшно. Вірус папіломи людини може виводитися з організму і має виводитися з організму самостійно. І цьому допомагає імунна система організму. Якщо вона гарно працює, якщо немає збоїв в роботі, власне, імунної системи, якщо немає ніяких порушень, знову ж таки, з боку гормонального фону жінки, якщо немає ніяких інших супутніх інфекційних захворювань або тих самих інших вірусів, які зазвичай є постійно в організмі, герпес, цитомегаловірус, то вірус папіломи людини протягом приблизно року-двох він може вийти самостійно, тобто елімінуватися з організму без будь-яких додаткових заходів. І насправді скажу, на сьогоднішній день не існує ніяких методів саме лікування вірусу папіломи людини в світі. Лише профілактика. Профілактика. От, певно, перейдемо до методів профілактика. І один з методів – це є вакцинація. Давайте більш детально поговоримо про вакцинацію вірусу папіломи людини. Так, власне, саме вакцинація на сьогодні день є єдиним методом, який допомагає захистити жінку від розвитку раку шийки матки. І Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла таку дуже амбітну і дуже глобальну стратегію на найближчих 100 років звільнити світ від раку шийки матки. І це насправді реально можливо. І на найближчі 10 років ця стратегія включає в себе вакцинацію хоча б 50% жіночого населення для того, щоб скоротити, зменшити розвиток раку шийки матки. В чому полягає вакцинація? І, власне, коли вона дає ефект? Вона найбільш ефективна до початку статевого життя. Тобто вакцинувати пропонують саме дівчаток у віці 9-15 років, які ще не живуть статевим життям. Саме тоді вакцинація від вірусу папіломи людини є найбільш ефективною. Є країни, які вже доволі довго проводять таку вакцинацію. Навіть країни, такі як Данія, Нідерланди, вони набагато скоротили розвиток раку шийки матки саме завдяки вакцинації.
Австралія, наприклад, вакцинує не лише дівчаток, а й хлопчиків. І це так само має на меті зменшити розвиток безпосередньо саме раку шийки матки. І ті країни, які вже давно проводять вакцинацію, там більше 80 років, розвиток раку шийки матки зменшився від 30 до 80%. І це доволі велика сума, цифра. Ви заакцентували увагу на тому, що вакцинація для дівчаток від 9 до 15 років. Якщо жінка вирішила, от уже яка живе статевим життям, там за 30, за 40 вакцинуватися від вірусу папіломи людини, чи можливо це, і чи можливо є якісь ризики, чи можливо протипокази? Протипоказів немає. Навіть наявність вірусу папіломи в організмі не є протипоказом від вакцинації. Навпаки, дослідники стверджують, що все-таки це є одним із тих стимулів, які буде допомагати організму боротися з вірусом папіломи людини. І дорослі жінки теж мають право вакцинуватися від вірусу папіломи людини. Просто саме зараз робиться акцент, власне, на дівчатках. Чому? Тому що це є найбільш такий контингент, який найчастіше піддається впливу вірусу папіломи людини з початком статевого життя. Найбільш ймовірно, що вони заразяться вірусом папіломи людини. А від моменту зараження до розвитку раку шийки матки залежно від супутніх умов, знову ж таки, від в першу чергу від імунної системи організму, проходить від 7 до 10 років. Саме тому у нас так багато дівчат молодих, молодих жінок репродуктивного віку з раком шийки матки у віці 27, 30 років, 35. І, на жаль, статистика така не дуже втішна, власне, саме по Україні. Тому що протягом останніх років виявлення раку шийки матки на таких вже запущених формах дуже часте. Це дуже сумно, тому що, насправді, рак шийки матки – це той рак, який дуже гарно профілактується саме завдяки регулярним профілактичним оглядам. Це той рак, який видно, якого не треба десь довго шукати якимись там надзвичайними обстеженнями. І просто, якщо жінка регулярно приходить до лікаря, регулярно проходить ті обстеження, які треба для виявлення патології шийки матки, то, власне, ми попереджаємо сам рак, і ми виявляємо диспластичні захворювання шийки матки, які є передраковими формами, і коли ми вчасно їх лікуємо, відповідно, і немає раку шийки матки. І, знову ж таки, за статистикою, протягом року кожна четверта жінка, у якої виявляють рак шийки матки, помирає. А це наголошує на тому, що це все-таки молоді жінки, молоді мами, або ще жінки, навіть які не мали дітей. Але варто відмітити, якщо вчасно звернутися за допомогою до спеціаліста, не запускати до певної стадії рак, то ця хвороба вилікована. Так. Вона так лікується. Ви знаєте, ви заакцентували увагу на тому, що в Австрії, якщо я не помиляюсь, в Австралії вакцинують і хлопчиків, і дівчаток. Чомусь в Україні мені здається, що більш прийнято, щоб жінка контролювала своє здоров'я, жінка має проходити профілактичні огляди, контролювати своє здоров'я, і менше уваги приділяється для чоловіків. Хоча свідоме відношення до свого здоров'я чоловіків – це теж запорука гінекологічного здоров'я і жінок. Пані Валентино, давайте поговоримо про те, взагалі, чи можливо вакцинуватися за державний кошт, і як відбувається вакцинація у нас в Рівному? Насправді, на сьогоднішній день вакцинація відбувається лише за бюджет, за кошти жінки. Ті жінки, які хочуть провакцинуватися, вони купують вакцини в аптеках і вакцинуються самі, вакцинують своїх дітей. І, власне, тільки таким чином на сьогоднішній день відбувається профілактика раку шийки матки. Але має з вересня місяця стартувати програма за кошти, власне, громадянства.
громадського бюджету міська рада буде виділяти кошти для закупівлі вакцини і для вакцинації дівчаток від 9 до 15 років. В нас на місці на рівні пологового будинку Рівненської міської ради ми будемо проводити цю вакцинацію, тому запрошуємо всіх мам записати своїх дівчаток. Це можна зробити в нас в реєстратурі, власне, на вакцинацію від вірусу папіломи людини. І відповідно в пологовому будинку Рівненської міської ради така вакцинація буде безкоштовна. Так. Ми вже згадали і більш детально поговорили про одне із найпоширеніших захворювань – рак шийки матки. З якими проблемами до вас на сьогодні найчастіше звертаються жінки? На сьогодні, знову ж таки, враховуючи попередній ковід, враховуючи ту війну, яка зараз відбувається в Україні, жінки частіше звертаються вже в таких нагальних потребах, коли є дійсно якісь дуже важкі стани, кровотечі, дуже якісь там вже запальні процеси, сильні болі. Звичайно, вагітні теж звертаються, тому що під час війни жінки вагітніють і народжують дітей, і це чудово. Але якщо говорити, власне, про проблеми, то дуже мало, на жаль, жінок звертаються саме з профілактичними оглядами. Якщо вони знають, що у них є якісь проблеми, які вимагають частішого обстеження, можливо, зараз не так часто приходять, якщо нічого не турбує. А я ще раз наголошую на тому, що шийка матки ніколи не буде турбувати. І часто зараз стали звертатися ті жінки, які повернулися з-за кордону. Вони зрозуміли, що європейська медицина, хоч вона і дуже високо розвинена, але не така доступна, як в нас в Україні. І після повернення з Європи дуже багато жінок приходять і на профілактичні огляди, і на лікування, і, на жаль чи на щастя, не знаю, як правильно сказати, але стали цінувати нашу медицину. Це заслуговує великої поваги, в першу чергу, до таких спеціалістів, як ви, зокрема. Пані Валентино, все-таки я розумію, що найкраще і найлегше – це профілактика, аніж лікування того чи іншого захворювання. Давайте ми розповімо жінкам Рівненщини, що потрібно робити для профілактики, аби залишатися завжди здоровою. Ще раз наголошу на тому, що вакцинація від вірусу папіломи людини не виключає регулярний профілактичний огляд. Тобто навіть дівчина, якщо вона була вакцинована, вона має пам'ятати, що з початком статевого життя вона має проходити регулярний профогляд у гінеколога. Крім того, крім власне гінеколога, це можуть бути суміжні спеціалісти, так само, як я вже говорила, це може бути ендокринолог, дерматолог, дуже часто саме від дерматолога до нас приходять молоді дівчата, які звертаються в першу чергу з висипаннями на обличчі, з жирною шкірою. І потім вже в ході обстеження додаються і наші рекомендації, і вже разом із ендокринологом, із дерматологом ми співпрацюємо для покращення здоров'я жінки. Все-таки емоційний фон, профілактичні огляди в гінеколога є запорукою здорового життя прекрасної половини людства. Я вам дякую за нашу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із лікарем-акушер-гінекологом КНП пологового будинку Рівненської міської ради, кандидатом медичних наук Валентиною Худоб'як. Здоровою бути не лише модно, але й приємно. Головне – сумлінно ставитись до свого здоров'я та вчасно реагувати на будь-які зміни в організмі. Ми ж рекомендуємо стежити за своїм гінекологічним здоров'ям та отримувати насолоду від життя. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на хвилюючі запитання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!